сьогодні наше заняття присвячено вивчанню або повторенню інструментарію виділення елементів. А виділення елементів нам буде потрібно під час процесу візуалізації для того, щоб надати на окремі осередки поверхень окремі матеріали. І сьогодні ми ще раз передивимося інструментарій, які можливо використовувати під час виділення елементів. А для того, щоб побачити, як їм користуватись, ми скористаємось заздалегідь підготовленими ось такими заготівками. Це були параметричні деякі об'єкти, plane, наприклад, ми його перетворимо до полігональної моделі, та інший елемент ми теж його перетворимо, сфера, до полігональної моделі. Наприклад, як ми будемо працювати? Частіше, ну не частіше, ми з вами накладаємо наші текстури на полігони. Отже, ми будемо працювати відповідно у режимі полігонів. Під час праці, під час виділення ми з вами маємо змогу використовувати наступний інструментарій. По-перше, це інструментарій командної панелі. У нас є вкладинка «Видалення», яка містить відповідні елементи. По-перше, це, ну тут невдалий варіант, я вам ще раз нагадаю, як користуватись інструментом наскрізного виділення, який активовано у нас з вами за умовченням. Під час виділення елементів наскрізне виділення дозволяє обрати елементи з усіх поверхень, що пересікає ваше поле виділення, в залежності від того, як ви будете це поле використовувати, якої формі. Наприклад, це форма може бути якась радіальна, або форма може бути якась вільна, яку ви саме прокреслите ось таким, наприклад, чином, і виділення буде фігурним. Це ви вже ж пам'ятаєте, але ви побачите, що у нас є два дуже цікавих режими, наприклад, режим бекфейсу, який дозволяє обирати тільки ті полігони, які дивляться на вас. Тобто це вже не наскрізне виділення. І якщо ви зустрічаєтесь з останніми версіями 3D Max, починаючи там з 20-х років, ви побачите, що поруч з бекфейсом є ще одна кнопка Occluded. Якщо ви будете використовувати її, ви теж побачите, що це не наскрізне виділення. Обидві команди існують, обидві команди, можливо, ми з вами використовувати для цього. Чому їх дві? Річ у тому, що цей варіант не наскрізного виділення був, ну, відносно нещодавно додано, тобто це нова розроблена технологія, яка поліпшує працю під час виділення. Ну, взагалі, на 2002-2003 рік ви побачите, що обидві технології ненаскрізного виділення існують, наявні, та їх можливо використовувати. Ви побачите, що існує тип виділення, який має назву by vertex, тобто за вершиною. Якщо ви попадаєте курсором до вершини, у вас будуть видалені полігони, які близькі або касаються до цієї вершини. Це можливо використовувати під час теж розробки ось таких якихось фігурних виділень. Якщо необхідно додавати декілька елементів, я вам нагадаю, що ми використовуємо клавішу Ctrl на клавіатурі для додаття наших з вами елементів. Якщо потрібно віднімати, ми використовуємо клавішу Alt на клавіатурі. Це теж нагадування для того, щоб ми про це не забули. А також є дуже гарний інструментарій, який дозволяє нам задатись виділеннями за відповідним кутом. Ну, наприклад, за умовченням у нас встановлен кут 45 градусів. Якщо полігони
під якимось кутом відносно друг друга буде розташований, ви маєте змогу регулювати, наскільки буде, чи буде виділятись під таким кутом полігони, чи ні. Ось 45 градусів. Ну, ви бачите, що кут тут менший, ніж 45 градусів, 2 градуси. Замале значення, 4 градуса замале значення, можливо підібрати відповідний кут, а ну нехай буде 15 чи 14 градусів, теж завеликий. Мабуть, це не дуже вдалий приклад у нас. Ось, якщо за полярними елементами згори чи знизу використовувати, можливо обрати за кутом відповідні елементи, оскільки тут на полярних координатах кути у нас збільшуються, можливо обрати ось такі варіанти. Ну, я повернув регулятор на 45 градусів. Чому? Тому що у нас є більш вдалий приклад. Наприклад, ми з вами працюємо з інтер'єром. Ну, тобто розробляємо конструкцію нашої кімнати або квартири. І потрібно, наприклад, надати різних текстур для, ну ось у нас є згори підтримуюча поверхня, ну, наприклад, тут текстура повинна бути якоїсь цегли або чогось іншого. Я маю це виділити, але якщо складна форма цього елементу буде, дуже довго буде це виділяти, якщо ми скористаємось виділенням за кутом 45 градусів. Ви побачите, що якщо немає розривів, то можливо за цим відповідним кутом обирати. Ну, наприклад, у нас є стіни, що містять отвіри під двері, або стіни, що містять отвіри під вікна. Ось таким чином. Тобто, якщо не користуватись угловим виділенням, нам потрібно зажати клавішу Ctrl, наприклад, там це буде перекладувати. Якщо ви користуєтесь ось кутом, ми зовнішню структуру зможемо, ну, дуже швидко, ну, зайве прибрати. Наприклад, у нас одна кімната буде мати на стінах обої відповідного кольору, ну або взагалі ви маєте змогу задати якусь іншу фарбу. Наприклад, нехай це буде фарба у нас мати колір якийсь, ну якийсь там ось такий рожевий. Ви зафарбували, отримали відповідні обої. Далі перейшли до іншого, у нас є якась вітальня. Тут теж існує якийсь простір для того, щоб інший тип якихось матеріалів або обоїв використовувати. Маємо змогу надати, наприклад, якогось іншого матеріалу. Ми скористаємось, наприклад, якась ось такий колір, нехай буде у нас у вітальні, і таке інше. А вже ж це може бути текстура, це може бути текстура цегли, кирпича, папіру різнокольорового, текстурованого, або й якісь фарба та таке інше. Ну і а вже ж, якщо у нас є вихід назовню, ви маєте змогу обрати тип матеріалу, який буде використовуватись назовні. Ну, все зайве, що виділилось, прибрати з виділення. Наприклад, налаштувати ту ж саму цеглу
ми з вами вже знаємо, що її можливо зробити безлічю варіантів, наприклад, тайловою текстурою. Ось ми цей матеріал додамо до верхньої поверхні. Та ми його не бачимо, тому що, мабуть, немає взагалі ніякої розгортки у нашого елементу, який тим чи інакшим методом ми тут розробляли. Я трохи відмасштабую, щоб ви бачили, що існує ось такий матеріал цегли, ну, наприклад, або щось чогось. І існує внутрішня сторона елементів, яка може бути розфарбована та таке інше. Отже, ми подивилися, яким чином можливо користуватись і зручністю під час користування інструментарієм виділення за відповідними кутами. Будь ласка, користайтесь цими інструментами, щоб пришвидшити працю під час виділень, під час налаштування на окремих осередках поверхні ваших матеріалів, або під час звичайного моделювання це ж можливо теж використовувати. Далі ми трохи пробіжемось. У нас є декілька варіантів використовування ось цих команд. Я зроблю два окремих осередка, які дуже далеко розташовані один від одного, для того, щоб ви побачили, чому у нас є декілька, з першого погляду, однакових команд. У нас є кнопка Grow. Вона нарощує до нашого виділення з усіх сторін по одному елементу. Тобто ось таким чином ви маєте змогу отримати більшу кількість виділених елементів. Це можливо побачити так само і на любих інших поверхнях. Ось Grow, Grow та таке інше. Поруч є кнопка Shrink, яка зменшує на один елемент наше виділення. Але ви побачили, що ми нарощували окремо до того моменту, коли вони об'єдналися. А кнопка, що зменшує, вона бачить цей елемент виділений як єдиний. Тому ми наприкінці ось таку форму отримуємо для виділення. А під час використання на плені ви теж побачите, наприклад, ми будемо нарощувати у трьох місцях, а далі за допомогою кнопки Shrink ви побачите, що у нас буде теж спочатку утворюватись єдиний елемент, а далі вони у нас трохи розбіглись. А у нас на стрічці інструментів є вкладинка, яка має на вкладинці моделірування друга Modify Selection, зміни виділень. Тобто це вкладинка праці з виділеннями. І у нас продубльовані команди Grow та Shrink на стрічці. Тобто користуйтесь, якщо вам це більш комфортно, більш зручно, користуйтесь ось тут. Але ви бачите, у нас є поруч ще дві кнопки: Grow Loop і Shrink Loop. Чому, казалось би, однакові команди? Чому вони існують? Вони трохи інакше працюють річ у тому. Тобто давайте подивимось. Якщо ми будемо наращувати геометрію за допомогою замкнуто нарощення, тобто Grow Loop, ви побачите, що відрізняється стандартне нарощування за усі боки та це нарощування, яке у нас відбувається
лише за петлями. Ну, поруч є, звісно, кнопка, що має навпаки змінювати розмір. І ви бачите, що тут теж трохи інакше ми отримуємо можливість працювати цією командою. Тобто це не тотожні команди. І ви бачите, що інструментарій виділення, він поширений саме на стрічці. У нас немає таких команд на вкладинці у командної панелі. Тому, якщо вам потрібно буде щось дуже складної форми виділяти, будь ласка, звертайтесь саме до стрічці. А ось таку форму ми з вами отримали. Виділення та скористуємось в обратну сторону для того, щоб отримати вже трохи інакшу форму. Якщо у нас ці петлі замкнуті, бачите, ця команда далі не спрацьовує, тому що ми дійшли ліміту межі. Але команда Shrink, вона дуже гарно, як ви бачите, тут пропрацювала. Команда Grow. Можливо, ось таке обведення. Тобто комбінуйте ці команди для того, щоб ущільнити, різноманітнити ваші виділені зони. Далі я вам ще раз нагадаю стандартний інструментарій, котрий ви вже пам'ятаєте. Його зручніше, мабуть, згодом ми подивимось, як ребра. Можливо, за допомогою його використовувати. Що це за інструментарій? Це інструментарій, таки він не працює. Перейдемо до ребер, беремо ось, наприклад, якесь ребро. Я вам нагадаю, що якщо ви зробите подвійне клацання мишкою, у вас поверхні, що приєднані друг до другу, буде об'єднано за виділенням. Це може бути горизонтальна або вертикальна. Подвійне клацання, обраття замкненого контуру, якщо цей контур взагалі можливо побачити. Мабуть, на сфері це більш приємно бачити. Ось ми подвійним клацанням додаємо замкнені елементи або петлі, або поділені елементи навпіл. А цей інструмент ось тут у нас має назву петля, тобто луп. Ось він. Можливо обрати декілька ось таких елементів та натиснути петлю. Ось таким чином ці петлі буде виділені. І у нас цей самий інструмент, він продубльований, так само має назву, петля, ось вона, і на стрічці. Ви бачите, у нас є перемикач. Якщо ви працювали з циліндричними поверхнями, ви стикались під час праці, наприклад, з наступними ситуаціями. У нас з вами є ось ці поверхні, тобто сегменти, які за вертикаллю ділять наш циліндр. Подвійне клацання або команда петля, вона спрацьовує. Але коли у нас є верхня та нижня грань нашого циліндра, ця команда не спрацьовувала. І яким чином нам приходилось виходити з положення? Наприклад, ми прибирали верхній та ніжній елемент, закривали їх, ці отвіри, відповідним чином, і тільки після того можливо було користуватись командою, що петлю мала змогу виділяти. Але це ж незручно, нам потрібно розробляти якусь геометрію. Отже, у нас є ось такий гарний інструмент, який має назву Loop Cylinder Sender Ends. І цей інструмент, взагалі, ви бачите, він вміє виділяти
якщо ви обрали цю кромку, цей інструмент, бачить ці петлі на відкритих ось таких поверхнях, що не мають цієї геометрії. Ось ми цей перемикач бачимо тут. А на командній панелі ви бачите спіннери, які дають змогу за петлею рухатись. А також ви вже могли помітити, що у нас окрім петлі існує поруч кнопка, яка має назву Ring за горизонталлю. Ось ці елементи вона має змогу виділяти. Тобто кнопочка Ring, вона і згори у нас існує. А ось такі осередки мають змогу виділятись. Та кнопочка Loop. Ось таким чином ми цю потрібну полігональну структуру маємо змогу виділяти. У кнопочки теж є налаштування Shift to CAD маніпулятор. Якщо це потрібно, можливо вмикати та вимикати. Тут у нас на командній панелі теж інструмент, що дозволяє просто рухатись за цими елементами. Отже, ми трошки передивилися, чим відрізняється цей інструментарій виділення. А також потрібно пам'ятати, що під час виділення ми виділяємо відповідну кількість елементів. Відповідна кількість елементів виділених, вона автоматично рахується і занотовується у вкладинці Selection. Ось ви бачите тут кількість виділених елементів. Якщо це полігони, це 9 полігонів виділено. Якщо це ребра, це там відповідна кількість ребер. Наприклад, ось 4 ребра виділено. Якщо вам не дуже це бачно, ось я збільшу, щоб ви побачили, що тут ось занотовується, якщо немає ніякого виділення, тут буде нотуватись, що 0 елементів виділено. Цей надпис, він залежить від того, в якому режимі редагування ви працюєте. Тобто, якщо ви працюєте з точками, тут буде висвітлюватись точки, якщо грані з гранями, якщо отвори, якщо відповідні елементи, воно залежить, бачите, від контексту. Таким чином, вам буде зрозуміло, з якими елементами і саме які, і кількість цих елементів, яка у нас була виділена. Взагалі, у нас ще існує декілька режимів, завдяки котрому ми маємо змогу працювати одразу. Тобто є так званий Ring Mode. За допомогою вмикання цього режиму під час виділення автоматично будуть під'єднуватись ваші елементи, що друг до друга належить. Ну, як він працює. Активуємо режим Ring Mode, натискаємо на відповідне ребро, і ці так звані рінги будуть у вас автоматично виділятись. Вам немає потреби власноруч щось налаштовувати. За допомогою клавіші Ctrl ви маєте змогу або додавати, або за допомогою клавіші Alt навпаки прибирати це виділення взагалі. Це один із режимів, який можливо користуватись, але нам потрібно його відмикати, бо інакше ми не зможемо відповідні елементи виділяти. У режимі полігонів бачите, що відбувається. Нам під час виділення будуть періодично висвітлюватись
те, що ця команда бачить якості достатньо, тобто прибирається напрямок, автоматично вибирається напрямок полігонів. Ну і не завжди це відбувається коректно, дуже швидко, іноді це прискорює працю, якщо ви розумієте, що ця команда нам взагалі зробить. Я вважаю, що ця команда у режимі Reber працює більш прогнозовано, скажімо так, і якщо вам потрібно буде перейти до відповідних полігонів, ви маєте згадати, що є можливість перемикання за допомогою клавіші Ctrl до іншого подрівня редагування. Під час перемикання до іншого подрівня редагування полігони, що були поруч з видаленими елементами, теж виділяться. Нажимаємо Ctrl і отримуємо вже полігональну форму. Але цю полігональну форму ми власноруч формували з допомогою автоматизованої команди, тому отримуємо саме потрібне виділення. І ви бачите, що деякі команди взагалі не працюють у режимі полігонів. Тобто більша зручність працювати у режимі Reber. Більшість команд вона є доступним та наявним. А у нас з вами у режимі полігонів є кнопка, яка дозволяє виділити власноруч декілька полігонів. Ось вона. Не використовуючи якусь протяжку. Ну, базується ця команда на текучому виділенні. Ну, наприклад, ми зробимо ось таке виділення і отримаємо ось такі варіанти розповсюдження за горизонталю і за вертикаль. Ну, ви бачили, що ця кнопка неактивна у режимі праці з полігонами. Далі. У нас є loop-моди, ми вже розглядали. У нас поруч з loop-модом є інструмент, який має назву .loop. Інструмент .loop нам потрібен для того, щоб виділяти елементи із проміжками. Наприклад, нам потрібно через одну виділити ось ці окремі ребра, натискаємо цей елемент, і ви бачите, є проміжок. Один елемент налаштування даного інструмента за умовченням. Вже ж, якщо ви працюєте у режимі полігонів, для того, щоб команда спрацювала коректно, нам потрібно обрати напрямок, ну, задавши 2-4 елемента за відповідним петлею горизонтальною чи вертикальною. І ми отримуємо для нашого моделювання якогось там відповідний ось такий гарне виділення. Можливо обирати декілька напрямків. Ми спробуємо ось таким чином за горизонталлю та за вертикаллю. Але ви бачите, якщо за горизонталлю у нас петля існує, то ось тут петлі не існує, тому що використовувалось циліндр. Ну, взагалі-то, що ми мали змогу обрати? Я вам нагадаю, що замість циліндра ми мали змогу використати для отримання рівнобічної сфери, ну, нехай буде ось такий елемент, ми його розділимо на такі осередки рівномірні та скористаємось командою сферичності, яка надасть нам таку ж саму сферу.
під час праці, мабуть, я трохи зміню колір. У режимі полігонів бачите, що буде відбуватись, якщо ми скористаємось ось таким чином зробленою сферою з боксу. Ми зможемо отримати, виділення усі боки, оскільки у нас за усіма напрямками існує замкнений контур, я вам раджу використовувати для створення правильних сфер саме перетворення боксу до сферичного об'єкту. Полігональна мережа у нас буде виглядати ось таким чином. З неї буде простіше працювати взагалі-то. Та й персонажів створювати саме з таких сферичних об'єктів теж набагато буде легше. Та петлі вже заздалегідь правильної форми з наших полігонів, майже квадратів, були розроблені. Отже, ми подивилися, як, але не подивилися, як налаштовувати, якщо нам потрібен крок, наприклад, 2. Нам потрібно розгорнути цю вкладинку, і у нас тут є властивість, яка має назву .gap. Ось у нас окрема вкладинка, і у цьому значенні .gap налаштовується проміжок. За умовченням ми вже побачили, що там використовується одиниця, а ми маємо можливість встановити інше значення, можливо, з таким чином взагалі прибрати зі стрічки цей елемент. Його потрібним чином налаштувати, наприклад, встановити там значення 2. Ну, в мене це не дуже виходить. Я приберу цю вкладинку ось сюди. Та, на жаль, у мене мишка пригає на інший екран. Тоді я зроблю наступним чином. Цей елемент витягну на інший екран та там налаштую, а вам продемонструю його вже налаштованим, що ось ми встановили 2 двійку. Тобто при використанні у нас цю команду .loop проміжок між елементами буде 2 елемента. Отже, воно працює, але вам потрібно грамотно розрахувати кількість осередків, що міститься у цих петлях, інакше на місцях стику у вас можливо ось така ситуація, коли ось тут буде у місці початку інакше кількість проміжків та інших елементів. Про це потрібно буде пам'ятати. Ось розробимо ось таку геометрію, і тут ви бачите, що можливо дуже цікаві варіанти отримувати. Це можливо під час текстурування теж використовувати, наприклад, ми надамо іншого кольору нашої текстури. Це може бути якісь подряпини, але або щось інакше, ніж подряпини. Отже, налаштування ми подивилися. Там ще є декілька команд, які ми з вами не переглянули. У нас є команда, що має назву fill. Fill – це заливання, вже ж, якщо ви пам'ятаєте термінологію фотошопа. І якщо ви бачите опис на екрані, ви бачите підказку, що буде виділятись елементи між обраними осередками. Як це працює? Наприклад, ми обираємо елемент ось десь тут та ось десь тут.
між ними буде утворюватись виділений контур у формі прямокутника. Бац. І ви отримали заливання між цими двома елементами. Якщо ви скористаємось, наприклад, ось нашим плейном, теж можливо використовувати цю команду для того, щоб зробити одразу у відповідної форми це заливання. Там є декілька команд, які можливо використовувати. Команда fill holes, якщо перекладати дословно, тобто заливання отворів. А якщо дивитись описання, будуть обрані полігони enclosed area, тобто відкритих зон. Що рахується за відкритими зонами? За відкритими зонами, наприклад, у нас може рахуватись, якщо це plain, кінцівка. Ну, тут ви бачите, що ця команда взагалі обрала всі елементи, тому що порахувала, що у нас потрібно саме таке виділення. Давайте спробуємо зробити ось тут відкриту зону, обрати, наприклад, полігон і подивитись, що ця команда, ну теж, бачите, як вона працює. Обирає повністю геометрію, на жаль. А вже ж у нас команда під час праці у режимі отворів можливо дуже швидко брати отвори, тому ця команда трохи інакше працює, як ви бачите. Нам потрібно обрати якусь геометрію, так, якусь геометрію, натиснути цю команду та обрати відповідний отвір. Або навпаки скористуватись. Ну, так як нам би було бажано, на жаль, правий клик обраття цієї команди. Ну, ми подивились, як це працює. Подивились, що вона, на жаль, з нашої точки зору нам не дуже зручна буде. Так, подивились, ще які у нас команди остались поза нашою увагою. Декілька команд. У нас є StepLoop команда, яка обирає геометрію між двома обраними подоб'єктами на відповідній дистанції, якщо взагалі це можливо. Ну, ось об'єднуються елементи. Ну, спробуємо їх встановити на інший, не напрямую, а ось таким чином. Тобто ви бачите, що команда не бачить, яким чином можливо об'єднати по прямої ці елементи, якщо вони розташовані на окремої лінії. Команда спрацьовує. У нас є можливість цей режим вмикнути щодо праці. Ну, насчет режимів. Я забув вам вказати про режим використання додаття елементів, ось такий. Під час праці можливо використовувати, крім Ctrl та Alt, ще
А чогось я її сюди не додав навіть. А вже ж режим з використанням клавіші Shift. Додаття смежних пов'язаних полігонів. Я думаю, щось я вам не розповів, а вже ж. Вам потрібно натиснути першу клавішу Shift, обрати перший полігон, та у вас автоматично за курсором буде рухатись зона вашого виділення. Це режим, про котрий теж потрібно було вже ж розповісти. Можливо працювати з таким самим режимом під час виділення у різних елементах, з якими ви працюєте. Це елементи, наприклад, ось зараз ми якийсь сегмент у режимі Edge працюємо. Здебільшого у нас буде це працювати і за допомогою у різних режимах. Тобто Shift, Control та таке інше, воно працює у нас у всіх режимах. Не всі команди працюють. Так, Step Mode. Ми вмикнули режим Step Mode для того, щоб побачити, чи буде якась різниця між цим режимом у режимі ввімкненому та невімкненому. Ну, для нас, на жаль, не дуже бачно, чи є якась різниця на практиці. Ми розглядаємо практичне застосування, тому те, що не можемо застосовувати, на цьому акцентувати увагу, мабуть, не будемо. Є два режими, які нам потрібно бачити. Дуже цікавий режим, який обирає аутлайни. Можливо, спробувати, як він буде працювати. А у нас є виділене ребро. Обводка навколо ребра буде виділена, а саме ребро буде не виділено. Ось таким чином. Якщо працювати у режимі аутлайну, наприклад, з полігонами, у нас буде створена обводка з полігонів навколо. Ну, ось така зона. Аутлайн внутрі ми отримуємо, ну, якщо така можливість взагалі існує, внутрі ми простір отримуємо. Тобто працюйте, якщо вам потрібно щось на кшталт такого. А найбільш цікавий елемент – це обрання подібних. Це команда Сімера. Під час складного моделювання вона нам буде потрібна, яка обирає подібні елементи. Під час створення складних об'єктів, наприклад, ось у нас є складна форма. А під час її моделювання, наприклад, у нас нехай цей об'єкт буде білого кольору. Але нам нужно швидко, таких елементів може бути декілька тисяч навіть. Власноруч виділяти декілька тисяч елементів буде дуже складно. А якщо вони взагалі є дрібними, з цим працювати буде, ну, майже неможливо. Наприклад, у нас є отвіри, що містять ось такі форми елементів. І нам потрібно обрати всі елементи для того, щоб зафарбувати, що містять саме такі варіанти.
Ви обираєте подібність і бачите, що подібні елементи ромбовидної форми було обрано по всьому об'єкту. Може бути декілька тисяч, я вам нагадаю. Наприклад, ми надамо цьому елементу іншого кольору. Ну, нехай це буде якийсь там чорний колір якогось приладу. Ось. А далі нам, наприклад, потрібно ось обрамлення цього елементу зробити теж іншим кольором. Нам допоможе це зробити, це ж команда обраття сімеля подібних. І ми додамо теж ще одного матеріалу. Наприклад, нехай це буде якийсь красноватий матеріал. Отже, додали. Далі, у нас існує геометрія ось за такою складною формою. Команда подібності дозволить обрати цю геометрію, дозволить нам швидко, наприклад, якимось чином розробити трохи інакшу геометрію. Давайте трохи промоделюємо. Пробачте, в мене мишка кудись завжди зникає. Промоделюємо, змінимо, наприклад, та загостримо ці елементи. Отже, у нас цих елементів стало більше. Наприклад, ми бажаємо цю пірамидку виділити. Натискаємо Simulator. Ці пірамидки були виділені. А на їх підставі можливо розробляти складні якісь хай-тек об'єкти. Наприклад, ми скористаємося ще раз інсетом, але у режимі байполігон творимо ось таку геометрію для того, щоб отримати якусь хай-тех формочку. Наприклад, щось на кшталт ось такого. Отримали. І усі ці елементи, з якими ви працювали, всі ці поверхні, ми маємо змогу за допомогою інструментарію виділення подібності різноманітним чином розфарбовувати. Ось така фарба. Ось тут у нас є ось такі поверхні, їх можливо окремо обирати. Та теж розфарбовувати, наприклад, іншими кольорами. Та таке інше. Якщо у нас є ось тут пройми складної форми, ці пройми складної форми можливо обрати за усіми цими елементами та надати відповідно якогось кольору. Нехай там буде якась текстура. Ось таким чином. А якщо ви більш уважно подивитесь на цю команду, у нас існує можливість трохи відрегулювати edge count, кількість ребер, подібність за кількістю, face areas, зони поверхень, topology, розподіл полігональної мережі вашого об'єкта, normal direction, навіть напрямок нормалій. Взагалі, це те, що можливо використовувати у команді подібності під час обраття. Навіть вивернути нормалі. Це може бути одним із параметрів, завдяки котрим ви маєте змогу обрати відповідні елементи. Для того, щоб поліпшити ваші навички праці з цими командами, я рекомендую з нашого курсу 3D моделювання органіки, наприклад, різдвяну ігрушку розробити в нашому плейлісті на каналі нашої кафедри. Існує це навчальне відео, яке демонструє розроблення саме
на такому прикладі сферичної іграшки, яка має сложні вирізи у формі зірочок. І там ми надаємо різноманітних текстур після того, як проробляємо геометрію. Тобто наші команди, вони виділення поліпшують, прискорюють швидкість праці під час моделювання, а також, якщо ви їх знаєте, пришвидшують скорість надання матеріалів під час рендерингу, під час процесу візуалізації, налаштування матеріалів. Від цих команд буде дуже-дуже рухатись дуже поступово ваш процес. Якщо бажаєте його прискорити, будь ласка, користуйтесь вкладинкою виділень. Отже, мабуть, на сьогодні на цю тему все. Дякую вам за увагу. Нехай вам щастить.